В Івано-Франківську відбулася творча зустріч з відомою прикарпатською письменницею, сценаристкою, кінодраматургинею, перекладачкою Марією Вайно. В рамках цієї зустрічі шанувальникам її творчості презентовано експозицію художніх робіт «Невідома й відома Марія Вайно». Письменниця за фахом та художниця в душі. Так розповідає про себе пані Марія. На тематичній виставці живопису презентувала 25 картин. Для мене малювання, воно десь втеча від цієї нашої такої страшної драматичної буденності. Мені не пишеться зараз мою новелістику. Для того, щоб написати, мені треба певний стан душі. Я не хочу, щоб це був нерв, щоб це було щось таке, яке неосмислене. Про художній талант Марії Вайно нині багато хто дізнався вперше, адже усі представлені картини були створені менше, ніж за рік. Тому колеги вражені талантом, який літераторка додатково відкрила у собі. Дуже багато в її роботах є сонця і місяця. Тобто вона десь розродилася серед небесних світил і явила таку цікаву грань. Марія Едуардівна Вайно народилася у Калуші. Вона авторка понад 2 десятків друкованих видань. Це поезія, проза, кінодраматургія. Перебуває у складі Національної спілки письменників та Національної спілки кінематографістів України. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.